9 вересня жителі будинку по вулиці Космічній, 130А, провели збори, на які запросили представників мас-медіа. Кажуть, їхній терпець урвався. На протяжении двух последних лет Протягом двох останніх років це неможливо, що робиться. Тому що, по-перше, поки у них була дитина, це були крики, весь час пошуки цієї Насті з ранку до вечора. Крім того, у них два собаки. І от з половини п'ятої ранку, десь години до восьмої, бо вони йдуть із дому дуже рано, де ходять, не знаю. Оно скло вибите в їхньому вікні, і ці собаки гавкають оце вікно. У них здохла собака. У них вмер собака, вона його кинула, зачинила і пішла. Їх місяць чи два, чи три не було вдома. Уявляєте, собака 70 кілограм. Нормально це? Кошмар. Вони ж потім викинули цього собаку. А тепер вони зі смітника носять до себе всіляку гидоту, а нам вони влаштовують терор. Я скаржилася до поліції, поліція нічого не може вдіяти. Був такий случай. Був такий випадок 2 роки тому, ще дочка у них була. Вони вкрали мобільний телефон у дитини, котра гуляла на майданчику. Ми це помітили, викликали поліцію, приїхала поліція. І я цій жінці кажу, віддайте мобільний телефон. Вона вихопила ніж і з цим ножем пішла на мене. Я їй кажу, Лена, сховайте ніж. Поки доїхала поліція, вона вже цей ніж кудись поділа. Потім ми викликали представників психіатричної лікарні. Вона показала їм довідку, що вона вже лікувалася і її не забрали. Ця антисанітарія плюс смердить. Ми в 6-му під'їзді живемо, але й до нас сморід звідси тягне туди. Ми не можемо вікна навіть відкрити, щоб дихати влітку повноцінно, бо звідси сморід іде мертвечини і не знаю чого. Від смітників не так тхне, як від їхньої квартири. Місцеві жителі поклали пучки полину під двері своїх сусідів, аби хоч трохи перебити сморід, але кажуть, це не дуже допомагає. Журналісти спробували вийти на контакт з мешканцями квартири номер 50, але господарі двері не відкрили. Учасники зібрання у дворі будинку в присутності журналістів викликали поліцію. 130А, 45-та квартира. У нас тут сусіди буйні. В будинку живе багато дітей, і їхніх батьків вкрай непокоїть таке сусідство. Правоохоронці пояснили, що не мають права увійти до квартири без дозволу її власників. Дільничний в курсі цієї ситуації. І я думаю, людина в курсі, котра нас викликала. Жителі будинку припускають, що у цій квартирі також можуть жорстоко поводитися з тваринами. Чотири місяці я хочу вам на камеру заявити. 4 місяці вона собаку не виводить на вулицю взагалі. Вона взагалі не виводить. Це не знущання над твариною. Жителі будинку кажуть, з якихось причин проблемні сусіди періодично ночують у посадці неподалік. Це підтверджує лахміття, яке, напевне, слугує їм підстилкою, розповідають жителі будинку. За їхніми словами, представники керуючої компанії «Мрія», котра опікується цим будинком, неодноразово просили у подружжя надати доступ до квартири, аби принаймні подивитися, що там так смердить. На щастя чи на жаль, керуюча компанія не має повноважень, щоб якось впливати на жителів квартири. Тобто немає у нас доступу до приватного. Власності. Ми керуємо загальним майном жителів. Тобто рівно за дверима квартири наші повноваження закінчуються. Хіба що трапиться якась аварійна ситуація, заміни стояків і подібних випадків. І, на жаль, з такими проблемними жителями ми стикаємося часто. Тож проблеми можна вирішити тільки одним способом – колективно звернутися до суду, каже Маргарита Герговська. Жителі будинку за адресою вулиця Космічна, 130А, вже готують відповідний позов. Герман Дубінін, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.